сьогодні ми з вами поговоримо про фільм «Барбі», який виходить на великі екрани вже цього літа, бо 4 квітня показали тизер до фільму, і він просто взірвав інтернет. Ну, крім того, що є певна цікавість до цього фільму, я хочу звернути вашу увагу до маркетингових інструментів, які використовуються командою для просування фільму, бо вони справді нові і вони відповідають тій реальності, в якій ми живемо. Але давайте по черзі. За добу пошук рожевого вбрання, да, тобто все, що стосується стилістики Барбі, за добу в Google Trends зафіксували зростання вдвічі. А за даними Good Morning America, на Etsy пошук рожевих товарів підвищився на 40%. Цей тренд називається Barbiecore, і його популярності сприяють декілька чинників. Ну, перш за все, це аналітики самі про це говорять, що після 2 важких років карантинних обмежень люди нарешті можуть дозволити собі якесь свято. Чесно, я коли це читаю, мені хочеться матюкатися, бо це стосується тільки для, так сказати, країн мирних, бо для України зовсім інша реальність настала, і це не для нас, сонечки. Але давайте, може, якось спробуємо порадіти за тих, у кого там все несеться, і все класно святкується. Так ось, рожевий колір, за даними аналітиків, він таким вважається більш легким, створює гарний настрій, такий легкий вайб, і саме його дуже багато лідерів думок, зірок, вони обирають його для тих чи інших нарядів. І оцей от тренд Barbiecore ми можемо побачити протягом останніх 21-22 року. Ми бачимо на селебритіс, які з'являються саме в цьому вбранні, саме в цьому стилі, з акцентом на там довжелезні ноги, або там щось, якісь такі ефекти, які роблять таку пластикову красиву шкіру. А крім того, ще одну таку велику лепту вніс бренд Валентино, який показав свою колекцію осінь-зима 22-23 саме повністю в рожевому кольорі. Це було неймовірно така красива рожева історія. Такий собі хат пінк. І це теж говорить про те, що саме цей колір буде головним кольором 23-го року. Давайте ми зараз з вами подумаємо, а чи пов'язаний вихід фільму і ось такий великий бренд, його колекція, і те, що зірки підхоплюють і носять рожеве? Так, це пов'язано, тому що такі речі, вони не робляться окремо. Коли великі бренди, такі як Валентино, наприклад, думають над своїми новими колекціями, частіше за все вони звертаються, є така професія в модній індустрії, предсказувач трендів, да, trend forecaster. І робота цих людей – це відслідковувати, які фільми будуть виходити, які події в світі трапляються або будуть траплятися. От, наприклад, війна в Україні, якщо подивитись дуже уважно, багато мілітарі речей почали з'являтися в колекціях. Ну, наприклад, там найяскравіший, найпростий такий на поверхні, наприклад, це Balenciaga, але таких прикладів дуже багато. І ось питання з тим, що буде виходити фільм, де все рожеве, і колекція, яка створюється брендом Валентино, де також все рожеве, це може бути не поєднана в одному меседжі піару, буде якось дивно, бо фільм Барбі попросить якісь авторські права, але це може бути, може працювати в синергії, те, що ми з вами зараз бачимо. І ось це все накладається на людей, які дуже багато стоскувалися під час карантину до яких свят, і ми бачимо, що таку усміхнену Марго Робі, яка просто з неї л'ється оця от вайб легкості, і ти так чи інше ти хочеш цього, бо ну просто втомлюєшся, ти ж не можеш бути супергеройкою там увесь час, треба якось і трошки почилити. Тільки вдумайтесь, коли я готувалася і читала деякі західні статті на тему тренду Barbiecore, який, в принципі, набирає обертів 22-го року, ми бачимо зірок, наприклад, Нікі Мінаж на Video Music Awards в Америці, вона була вдягнута повністю, і її навіть називають іконою от саме цього стилю Barbiecore. Ну просто от давайте для розуміння. В статті приводиться цифра, що 15 мільйонів контенту в TikTok з хештегом Barbiecore. Коли я сьогодні на момент запису відео вирішила перевірити, скільки там цього контенту, це вже 281 мільйон. Тому тренд такий собі я бачу гарячий. Крім такого, знаєте, суцільно загального інтересу до світу Барбі всього рожевого, компанія А24, яка займається промо цього фільму, вони використали найсучасніший інструмент, який тільки є в маркетингу, а це
Штучний інтелект. Вже починаючи з минулого тижня, Інстаграм просто заполонили селфі людей, які були стилізовані під постер Барбі. Для цього компанія вони створили такий спеціальний сайт, куди ти можеш зайти, завантажити свої селфі. І далі сайт автоматично вже стилізує тебе наче на постері, ти можеш там обирати кольори, рухати своє зображення вверх-вниз, але в цьому ця стилістика, вона залишається, тобто є деякі моменти персоналізації, в цьому ти можеш поринути себе в світ Барбі і викласти це в свою соцмережу. Тобто знову, давайте ми повернемось до класичного просування. Класичне просування – це коли ти ловиш свою аудиторію всюди, де вона… Буває, наприклад, вона їде за кермом машини, бачить там ваш бігборд або сітілайт. Вона включає радіо і чує вашу рекламу. Вона включає YouTube і бачить там рекламу якийсь приров. Вона приходить в кінотеатр і перед показом фільму, наприклад, «Джон Вік», бачить ваш трейлер і приймає рішення, цікаво їй чи ні. Це класична історія для просування якогось медіапродукту. Вона називається 360, тобто 360 градусів навколо ти ловиш свою аудиторію. А автори цього фільму, да, і команда, яка займається просуванням, вони навпаки схопили тренд, коли ти, глядача, намагаєшся якось захопити на свою сторону, щоб він був адвокатом твого продукту, твого фільму, наприклад. Тобто ви робите свої селфі, викладаєте собі, і ваші знайомі, родичі, друзі, вони вже дізнаються від вас, що вийде фільм «Барбі», розумієте? Тобто ви не витрачаєте так багато грошей, і вам не треба так багато ресурсів. Вам просто треба потрапити в серце своєї аудиторії і далі вже уявляєте, да, як це там трапляється. Ти викладаєш собі селфі, потім твоя подруга каже: «О Боже, виходить фільм «Барбі», сонце, давай сходимо з тобою разом», і ви вже там плануєте якийсь час. Висновок. Висновок для мене в тому, що якщо ти створюєш сучасний продукт, тобі дуже треба пильнувати про те, щоб він був реально досі актуальний. І це ми бачимо, наприклад, як з саундтреком, а я поговорила про це в окремому відео, але теж коротко тут скажу, що режисерка сказала, що не буде використовувати пісню групи Aqua Barbie Girl, тому що, на її думку, її меседж, її текст наразі не актуальний, тому буде саундтреком якась інша пісня. І так само зі штучним інтелектом, якщо про ChatGPT зараз не говорить тільки, ну не знаю, там, марсіанин або людина без доступу до інтернету, то це теж нормально використовувати штучний інтелект, в тому числі і для просування свого продукту. Тому, знаєте, як то кажуть, підручники з маркетингу читай, людей, які є мастодонтами в цьому питанні, дивись, але тим не менш думай про свій продукт так, щоб люди самі захотіли його поширювати і самі захотіли про нього розповідати. На цьому у мене сьогодні все. Я дуже дякую, що ви додивились це відео до кінця. Якщо хоча б одна думка, яку я сьогодні тут досить бурхливо озвучила, була для вас корисною, будь ласка, напишіть про це, бо саме ваші відгуки є для мене мотивацією писати далі. Може, у вас є якась тема, яку ви хочете, щоб я її обговорила, я теж це залюбки прочитаю і подумаю, може, справді щось таке синергічне створиться. Дякую, що ви були зі мною. Тож, що, всім рожеве. Я, до речі, коли той корсет купувала з кристалами Зваровські, я думала, що я буду діти Фонтіс. А ні, виявилося, що я Барбі. Ми, наприклад, з Юрою, коли ви подивились цей трейлер, згадали, там, як Юра сказав, що він в дитячому садочку у дівчат, вони з хлопцями забирали цих ляльок, ховали їх, там дівчата пищали, потім, він каже, було прикольно їх роздягати, дивитися, що у них там під платтям. Я от згадала, що ми з моєю прабабусею, Марією Павлівною, про неї якось розповідала з Гуліополя, ми якось пошили їй труси, тому що прабабуся сказала, що це не кльово, коли така красива лялька, а трусів немає. Тому, до речі, мені хвилинка сарказму. Коли у мене буде своя колекція жіночої білизни, я буду розповідати, що у мене просто була лялька, і знаєте, я от подумала, що в неї немає нормальної білизни, і як жити в світі, де навіть у ляльки немає нормальної білизни. І я подумала, що я не хочу, щоб мої діти так само от не знали, де купити нормальні труси. Тому я створила ці труси для вас.